Кожен матч – це нова історія. Кожен матч може здивувати. І ми сподіваємося за великим рахунком на диво. Так, але чому не вірити? Команди вже з'являються на футбольному полі Бай-Арени. Сьогодні збірна України тут вперше грає, але це 9-те німецьке місто, в якому виступає команда Сергія Риброва. І до нинішнього наставника теж вони були у Німеччині. І, безумовно, перед цим матчем в самій Італії багато згадували про чемпіонат світу 2006 року, який став переможним, доленосним для збірної Італії. Сергій Ребров та Лучано Спалетті щойно спілкувалися на виході з-під трибунного приміщення. Наразі страхує позицію правого захисника. Забарний, подача у штрафний, відскакує м'яч від Даньоло, пробиває Распадорі. Перший на м'ячі Сваток, але ж... Ну, К'єза – це типовий такий син класного футболіста, коли є династія. Але збірна України зараз атакує, удар! Забирає Джиджу Донарума. В будь-якому разі бити потрібно. Навіть Джиджу Донарума – супер-голкіпер. Ну, тут, чесно, потрібно говорити, що він в топ-5 найкращих голкіперів світу вже не знаю скільки років, але всі пропускають. Найкращі воротарі інколи пускає зліва, де італійці непогано дуже розігрують справу прострілу. І тут добре, блокуємо, заварний. Але стандарти. Стандарти – це місце, яке дуже є сильним у Лучано Спалетті, у всіх його команд. Пригадати хоча б минулорічний, минулосезонний Наполі, який був найкращим у серії А за забитими штрафними та кутовими. Розіграти цей кутовий італійці. Так, вони ось подають. Скидка і удар на ворота. Ну, це дуже добре, що все так завершилося, тому що це гольовий момент. Реально гольовий момент. Позиція. Здавалося, всі бачать, де знаходиться людина, яка приймає м'яч. Вона скидає, і тут удар. Просто не вийшов удар. Розіграш кутового Італія так часто робить, теж між Распадорі та Феде Ді Марко. І скидка від Ніколо Дзаньоло на К'єзу. Це добре, що так м'яч йому... Є можливість розгортати атаку, є перспектива. Мудрик, який може обіграти один в один в штрафному майданчику. Мудрик, передача і... Це було Ребров. Перед матчем сказав, що у його команди дуже і дуже хороші шанси, які намагаються зараз втілити Судаков. Удар по воротах! В сезонах було саме так. Але те, що К'єза тут у Італії, яка є все ж більш забивною, ніж Ювентус. Так, зокрема удар. У Інтері Ніколо Барелла грає правого центрального півзахисника. Ось зараз дивимося момент. Генерації певної після провалля. Зараз дальній удар. Трубін відбиває. Барелла – це от дуже якісний такий опорник, футболіст глибини, невисокий, але при цьому чіпкий і з хорошими вміннями. І ось пішов цей розіграш. Распадорі тримає себе Зінченка, виконує навіс на дальню стійку. Распадорі головою удар, але Джованні Ді Лоренцо – не найсильніший його бік. Це, власне, удари з другого поверху, але це футболіст надзвичайно працьовитий. Це той, хто в Наполі постійно набігає найбільший кілометраж за матч у середньому, тому є складнощі із правої бровки для збірної України, хоча ми в першу чергу в Італії говоримо про лівий фланг. Бровка у вигляді Віктора Ценкова проходить пас на Ніколо Бареллу. Він закидає у штрафний. Багато дуже подач і зараз забирає м'яч у свої руки. Працьовує. Тобто все залишилося у цієї команди. Подача! Ох, як м'яч зараз пролетів поруч із воротами. Це було дуже близько. І знову Ді Лоренцо, до речі, на цій ударній позиції знайшов для себе зону для того, щоб виконати цей удар. Попереднього разу, пригадуємо, коли м'яч опускався на сітку воріт. Ось тут удар з ближньої стійки, і Юхим Конопля поруч із ним відпрацьовував, по суті, залишився у нього за спиною. Добре, що саме так пробив Ді Лоренцо. Демонструє також спринтер, дуже непоганий розрізний пас. Трубін парирує, потрібно вибивати! Сваток! Щойно відпрацював Трубін Анатолій, якого зараз дуже гарний період у Бенфіці. Ну, радіють вболівальники збірної України і прихильники Орлів у Португалії. Так! Ну, супер. Це супер. Це момент і Фратезі, наш злий геній в першому поєдинку, в італійському поєдинку. І от йому чи не вперше за сьогоднішній матч. Ось як поміж лініями відкрився Ніколо Барелла. Пас на Ді Марко. Він пробиває повз ворота. Але при цьому ще й офсайд у Феде Ді Марко. От, до речі, такі офсайдні паски так само потрібно створювати.
І варто відзначити, Італія атакує, домінує, але вона робить це у 8 гравців. 8 гравців розтягують усю збірну України. Ото дуже якісний. Це його пляма в репутації. А тепер дивимося, К'єза, прострілу! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ну, добре, що Распадорі не встигає на цю передачу, але прорив К'єзи. Так, і знову, як він з-за спини, як він хитає захисників на фланзі, як йому допомагає при цьому всьому Федеріко Ді Марко теж. Ось якраз на нього зараз цей пас пішов. Потім він повертає м'яч К'єзі, який забігає вперед перед Юхимом Коноплею. І добре, що не встигає в цьому підкаті до м'яча Джакомо Распадорі. Ну, ось я дивлюся на К'єзу і згадую його батька. Футболістів у центрі поля. Без нього неможливо уявити середню ланку команди. Хороший відбір Судакова. Йде сам передача Судакова і Модрик. Ді Лоренцо. Ще раз дивимося атаку. Георгій Судаков. Гарний пас насправді. А там ще й Ді Лоренцо трохи піти. І, в принципі, після того в нього якось пішло в Челсі, але травма сталася. Через це Модрик втратив кондиції. Зараз Циганков на правому фланзі. Подача від нього прямо у руки Доннарумі. Так, дуже хороший рух, відкривається Віктор, він все бачить, а ось передачою чомусь не складається, і тим паче дивно для такого технічного футболіста, футболіста, який добре бачить поле. Ну, всі вони в напруженні, саме напруження захисної роботи. Цю передачу пас на Дімарко, Дімарко теж, до речі, подивіться, звужується, залишається в ширині, хіба що Феде К'єза проти Коноплі. 1-2, зараз момент, К'єза входить, пробиває Федеріко К'єза повз ворота. Ну і добре, що він став пробивати, тому що не так легко було закрутити м'яч, і там тим паче Трубін дивився. А от якщо пробив передачу, я думаю, там би було набагато більш небезпечно. Цього разу Феде К'єза хоче. Велике бажання. Це теж нормально. Він футболіст Вістрія. Його б теж ніхто не засудив. Зараз небезпечно і закривають. Закривають Миколенко. Трубін вирішує долю цього епізоду. Забирає наш голкіпер. Так, це неприємно, це гостро, але накриваємо. Поки що накриваємо. Номінальні домашні матчі національна команда проводить у різних країнах Європи. Це дає можливість нашим громадянам, що через війну... Не сам на полі. Кидання за боковою у штрафний. Доннарума на м'яч виходить. На дальній стінці Модрик. Модрик б'є, але Доннарума переводить на кутовий. Не піднімає зараз м'яч Модрик. Ось в цьому проблема. Не можна сказати, що це був ідеальний момент. З одного боку, ось близько ворота, але і сам момент спонтанно виникає. І гострий кут, і Доннарума величезний. Насправді, подивіться на цю фактуру, але ось тут атака. Циганков віддає до Бика. Гарна скидка, Циганков штрафного. Хороша ідея Циганкова віддати. Ну, не пройшов пас, але ідея дуже, дуже правильна, розумна. Це бачення ситуації. І Довбик як зіграв. Супер. Це найкраща атака збірної України за цей поєдинок. Ну, поки що. Ми сподіваємося на те, що буде результативна атака, але ось це 7-8. Судаков, передача, Модрик. Модрик тягне м'яч, Модрик пробиває. Повз ворота. Далеко не найкраща спроба удару від Михайла Модрика, але що потрібно десь суперника вивести з ладу. Ось тут, до речі, знову Ді Лоренцо. І з Модриком звузився. К'єза пробігає Коноплю. К'єза простріл від нього на ближню стійку. Скамака. Подивіться, наскільки більше гостроти створює Скамака порівняно з Распадорі. Ну, ось в цьому епізоді, мені здається, Трубін міг виходити на перехоплення. У нього дистанція була достатньо комфортною, але він цього не зробив. І далі, ну, теж відповідальність на двох футболістах. І на голкіпері, і на центральному захиснику. Але важко. Яким би не був Сваток мостним, але Скамака – це машина. Ще Реброва. Політано закидає штрафний, Скамака. Ледь не відкликнеться, скільки рикошетів зараз. Але виносять м'яч плюс фол в атаці від сквадри Адзури. Добігаємо. Чутно так само вболівальників із збірної Італії. Джанлуїджі Буфон, він, як ніхто інший, знає, скільки перепасовуватися в пошуку зон вільних. Судаков з м'ячем. Судаков готує удар. Доннарума
забирається м'яч. Знову ж таки, підкреслюю, якщо ти не б'єш, ти не маєш шансу. Все, що завгодно може залетіти, можуть бути рикошети. Найкращі воротарі інколи помиляються. Футков, у нього багато дотиків уже до штрафного у м'яча. Зараз падіння, а чи не пенальті це? Чому ні? Момент, передача. Так був контакт. Ну, все ж таки випереджав. Перший на м'ячі, там італієць. Там Спалетті ледь не вибігав на полі, але атака України, момент, удар! На жаль, заблоковано цей удар. Забирає м'яч в руки Донна. Не найліпша, але, як на мене, правильно робив, що бив, оскільки ну, часу немає і можливості віддати якось... Теж не було. Не було перспективи, треба бити. Будь-який удар може зайти. Знову ж таки, повторюсь, тут свистить Хільман Сано. Збірна Італії. Але збірна Італії, подивіться, радіє нічиї проти України. Великий фаворит, чинний чемпіон Європи радіє, що здобув одне очко у матчі проти збірної України. Українська асоціація футболу.